Традиційний передсезонний турнір з футболу «Перший з найкращих» серед команд вихованців чотирьох вищих училищ фізкультури України вікової категорії гравців 2004 року народження приймав подібний профільний навчальний заклад Дніпра. У ході стислої урочистої церемонії відкриття, яку із-за дощу з мокрим снігом за вікном провели у спортивній залі, квартет команд учасниць зі Львова, Києва, Харкова та господарів привітали та побажали успіхів дирекція останнього та один з великої низки його легендарних вихованців Сергій Назаренко. Хочется пожелать, чтобы они так же само старались, тренировались каждый день. Если хотят чего-то добиться, нужно только через труд. Хочется пожелать, чтобы как можно больше с интерната вышло футболистов. Ну, мне хочется пожелать, чтобы они проявили все то, что они умеют. Свое футбольное мастерство, азарт, напористость, волю к победе. И нам очень приятно, что руководством четырех крупнейших училищ физической культуры организован такой турнир, который в предсезонье даст дополнительный стимул для подготовки ребят. 12 апреля у нас начинается вторая часть, заключительная часть нашего футбольного сезона детской и юношеской футбольной лиги, где мы будем бороться за места в финальных группах проведения украинского чемпионата. Далі вже попри дощ з мокрим снігом з неба, а згодом вже і за теплої сонячної погоди, команди чотирьох профільних навчальних закладів Київського олімпійського коледжу імені Івана Піддубного, а також вищих училищ фізкультури Львова, Харкова і Дніпра в одноколовому турнірі розіграли звання переможця і призерів, хоча для всіх без виключення нагороди нині не були головним чинником. У ході змагань на перше місце наставники поставили можливість скористатися гарною нагодою на серйозному рівні, без боязні за підсумковий результат перевірити на заключному етапі підготовки до старту другої частини чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України рівень вишколу своїх колективів і кожного виконавця, зокрема. Четвертими фінішували слобожанці, втім їхній тренер не виглядав засмученим, говорить, що команда лише на шляху становлення і формування. Наша команда продовжує в стадії реконструкції, в стадії пошуку нових ребят, тому то место, которое мы заняли, оно, в общем-то, соответствует пока уровню нашей подготовленности и качества наших футболистов. Ну, будем надеяться, что больше к выпуску, к 10-му, к 11-му классу мы будем достойно выступать на различных соревнованиях и проводить определенный объем работы для того, чтобы обязательно пацаны росли и участвували в дальнейшій судьбі своєї футбольної. На початку церемонії нагородження вшанували кращих гравців за амплуа. Голкіперів ним став Ілля Мігов з Харкова, серед оборонців Юрій Матвіїв зі Львова. Дмитро Пономаренко з Києва не мав собі рівних серед хавбеків. Найгрізнішим форвардом визнано Миколу Божка з Дніпра. Його партнер по команді Микита Ситніков – MVP турніру «Кращий гравець». Бронзових медалей за третє місце удостоєні вихованці Київського олімпійського коледжу імені Івана Піддубного. Срібні медалі дісталися команді Львівського державного вищого училища фізкультури, тренер якої залишився задоволений турніром як з усіх аспектів його організації і проведення, так і виступу своїх підопічних, який окреслив для нього низку питань, які потрібно терміново вирішувати. В принципі, задоволений. Турнір на хорошому рівні, кажу. Ясно, що до чемпіонату ще нам лишається 2 тижні, ще є щось час підтягнути, поправити. Єдине, що мене, що шкода, що не всі наші, хто є гравці, змогли прийняти участь в цьому хорошому турнірі через різні причини. В основному основна причина – це травма. А так, кажу, є речі, які ми побачили, є речі, над якими ще треба попрацювати, є речі, які треба просто закріпити і вдосконалити. Головний трофей турніру «Першість найкращих» серед команд гравців 2004 року народження профільних навчальних закладів України заслужено завоювали господарі – вихованці Дніпровського вищого училища фізкультури. Ну, я хочу відмітити наших ребят, нашу команду, яка дійсно прогресує з кожним днем. Діти ростуть, а це найголовніше, так як наш руководитель в лице директора Михаил Наумович Лельчицький делает все возможное, невозможное, чтобы дети прогрессировали. У нас прекрасные условия, которые нет ни в одной команды мастеров. Я не побоюсь этого слова, кроме «Шахтера» и «Динамо». Прекрасная база, прекрасная учебно-тренировочная база в Орловщине, где в Сосновом лесу дети тренируются. Также в училище есть бассейн, тренажерные залы. Все, есть все созданные условия, чтобы мы прогрессировали.
и тренера в том числе. Хотелось в первую очередь поблагодарить всех участников соревнований. Хотелось бы сказать огромное отдельное спасибо руководству, которое всех и училищ во главе с нашим директором Михаилом Ильичем Личицким, которые организовали этот турнир. Помимо спортивной части, детям было предложено и экскурсии по городу, показать наш прекрасный красивый город. Я думаю, что все участники, все очень остались довольны. Это хорошая идея, я думаю, чтобы вновь она... Мы ее не потеряли, а на следующий год и последующие годы турнир этот проводили, потому что это действительно подспорье, это рост детей, ну и я думаю, что мы к этому должны стремиться.